Що робити, якщо кашель є, а ліків від кашлю немає? Якщо у вас виник кашель, а ліків немає або недостатньо, то не потрібно панікувати, а потрібно залучити засоби, які є вдома. Перше – соляна лампа. Сіль зменшує набряк з дихальних шляхів і зменшує подразнення слизової оболонки бронхів. Це дозволяє зменшити кашлевий рефлекс і ефективно зменшити обструкцію. Якщо немає соляної лампи, то можна спробувати використовувати просту сіль. Це буде менш ефективно, але краще, ніж нічого. Друге – роздування резинової кульки або, в крайньому випадку, презерватива. Дихальні вправи дозволяють збільшити дихальну площу альвеол у легенях, а отже легені зможуть більше сприймати кисень, який ви вдихатимете. Бажано роздувати кульку одним вдихом. Робіть дихальні вправи 3-4 рази на день по 3-5 хвилин. Третє – мед. Мед ефективно допомагає зменшити приступи нічного кашлю, особливо дітям. 1 чайна ложка ввечері і кашель буде меншим. Четверте – тепле пиття. Тепле пиття заспокоює бронхіальну систему і зменшує подразнення слизової, яке спричиняє кашель. Також рідина допомагає в обмінних процесах і усуває зневоднення.